З вами ранкові новини на ЮА Чернігів. Мене звуть Анастасія Лоза. Доброго вам ранку. Позов жителів вулиць Декабристів та Могилянського до Кабінету міністрів має розглянути сьогодні Чернігівський окружний адміністративний суд. Вони просять визнати протиправною бездіяльність низки державних органів, серед яких Міністерство фінансів, Кабінет міністрів та облдержадміністрація. Позиваються через те, що жителям згаданого приватного сектору не компенсували збитки, завдані зливою, яка сталася у Чернігові 30 червня минулого року. Її визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Це дало людям право отримати компенсацію з резервного фонду державного бюджету. Збитки за результатами проведених експертиз сягнули 58 мільйонів гривень. 31 жовтня уряд виділив понад 16 мільйонів. Ці гроші, за документом, спрямовані на ремонти закладів освіти і багатоквартирних будинків, які затопило під час літньої зливи. 44 будинки приватного сектору залишилися без допомоги. Підготовче засідання у цій справі мало відбутися 16 травня. Тоді його перенесли через відрядження одного із суддів. Сьогодні засідання має розпочатись о 2-й дня. Аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі на вулиці Глібова у Чернігові планують завершити до 31 травня. Про це ЮА Чернігів сказав начальник служби каналізаційних мереж Чернігівводоканалу Максим Слюта. Це частина ділянки, яка, за його словами, найпроблемніша в місті. Колектор побудували 1971 року, і на сьогодні термін його експлуатації сплив. На колекторі виникають діри, каже Максим Слюта, тому ґрунт підмиває і асфальт над колектором просідає. Які наслідки можуть бути для місцевих жителів, якщо колектор не замінять, дізнавалась Олександра Денисенко. Це вулиця Глібова у Чернігові. Тут, біля будинку номер 78, другий день тривають аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі. Фахівець з інформаційної діяльності Чернігівводоканалу Ігор Грищенко каже, таким чином з'ясовують, чому на цій ділянці просів асфальт. В минулому році десь біля півкілометру нижче провалився автомобіль, і тут могла статися така ситуація. От на цьому місці, де позаду мене копає екскаватор, була яма глибиною 2 метри вже утворилася. Як ми бачимо зараз, було розкрито трубу, і на стику труби раструб згнив, і сама труба згнила. Причина такої деформації і руйнації труби – це газова корозія. Тобто, коли колектор не наповнений на 100%, зверху образуються пари, в яких присутня кислота. Вона роз'їдає цемент, арматуру і свод. Склеплення колектору просто руйнується. Всі ці місця провалу будуть вскриті, досліджені, буде тимчасово ці отвори буде запаковано і загерметизовано. Але наскільки цього часу хватить, невідомо. За словами начальника служби каналізаційних мереж Чернігівводоканалу Максима Слюти, цей колектор побудували 1971 року. Термін його експлуатації сплив. Вулиця Глібова входить до ділянки, яка потребує заміни. Її довжина близько 5 кілометрів. Первинна ділянка починається біля заводу ЗАЗ, це біля мосту на Масанах, зрозуміло. І до КНС номер 5, це близько перехрестя вулиці Леводіна Пашина і Гагаріна. По каналізації міста Чернігів це саме проблематична ділянка, тому що після кожного дощу, після там снігу, готуються провали як на проїзній частині, так і на зелених зонах, де проходить даний колектор. Буквально разів три-два у місяць приходиться засипати все піском. Якщо у ближайший час не замінити, то буде ситуація дуже погана. Без каналізації, відповідно, без води залишиться район ЗАЗа і Масанів. На заміну колектору потрібно понад 100 мільйонів гривень, каже Ігор Грищенко. За його словами, Чернігівводоканал розраховує отримати їх із державного бюджету. У проєкті передбачено прокладання паралельно з цією трубою нової труби, а потім демонтаж цієї труби старої. Тобто тут кошти йдуть на прокладання і нової труби, демонтаж старої, тобто дуже багато витрат. Ну і асфальтування теж забито. Як бачимо, що фактично все дорожне полотно прийдеться асфальтувати по-новому. А ну там дірка була, я знаю, там раз засипали, потім опять засипали.
постійно провалюється, що тут дірка провалюється. Аварійно-ремонтні роботи на каналізаційному колекторі на вулиці Глібова триватимуть до 31 травня. Олександра Денисенко, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. У мене все на цю годину. Наступний випуск новин о 8:30. Далі в ефірі нашого телеканалу продовження «Ранку на ЮА Чернігів» з Тетяною Крижевою та Гордієм Єрмаком. Не перемикайте.